І знову повернусь до локації державного приватного партнерства. Я би вибудував його по-іншому. Зараз сидять представники громад і слухають представників бізнесу. Я думаю, що повинно бути навпаки. Повинен вийти представник громади і зробити презентацію таку, щоб мені, умовно кажучи, як представнику бізнесу, який знає, з чим я сюди приїхав, завдатися мені підходить оцей район, чи оця громада, чи оця локація. Я готовий приїжджати вже розмовляти про, скажімо так, створення того чи іншого підприємства, інвестиції тих чи інших коштів саме в цю громаду, бо мені підійшли ті критерії, які пропонує громада. Мабуть, це б трішки зменшило час.